Чи то негода так впливає, чи перед святами водії втратили пильність. Але аварій останнім часом стільки, що не злічити, особливо у столиці. І зараз розповім про кілька із них. Київ, Харківська площа. Саме тут на перехресті стало зіткнення Міцубісі та Хюндаю. Водій останнього їхав зі сторони Харківського шосе на свій зелений, кажуть у поліції. Коли доїхав до перехрестя із проспектом Бажана, у нього влетів Міцубісі. Точно сказати не можу, хто з якою швидкістю їхав, але удар був такої потужності, що автівка зіжмакало, наче бляшанки. Ви самі можете в тому впевнитись. Ось кадри із місця ДТП. Мій колега, який бачив все на власні очі, розповів, що водії обох автівок не постраждали, врятували подушки безпеки. В результаті неоправданного маневра со стороны водителя Митсубиши получил сильнейший удар в бок со стороны пассажира. К счастью, в машине водитель был один. Чому невиправданий маневр? Свідки кажуть, кермувальник Міцубісі поїхав на червоний. Тоже протаранив Хюндай. Ми хотіли поговорити з водіями, але не вийшло. Кермувальник Міцубісі відмовився коментувати будь-що. А інший був у такому шоці. Мені здається, він навіть не до кінця у той момент усвідомлював, що власне сталося. Не пам'ятаю. Сильний удар. Сильний удар, а ви куди їхали? На який сигнал світлофора? На зелений. Ви одні чи пасажири ще були? Не пам'ятаю, сильний удар. Все ніби і очевидно, але поліція ще має розставити усі факти по поличках. Ще одна столична аварія сталася на вулиці Жмаченка. Рено та Вольво. Обидві автівки рухались у попутному напрямку. Перед світлофором водіям довелось познайомитись. Звісно, не з власної волі, а швидше із власної необачності. Вольво протаранив Рено. Більш детально розповість наш репортер Олександр Терещенко. Прошу. Загорелся красный сигнал светофора. Автомобиль Рено, в котором было трое пассажиров, мужчина и двое женщин, остановился на красный сигнал светофора. И сзади, буквально через секунду, в него влетела Вольво. За кермом Вольво була жінка. Розмовляти з нами не захотіла. Залишається лише здогадуватись, чому вона в'їхала в машину попереду. Кермувальник Рено, до речі, теж був не особливо багатослівним. Просто ще не відійшов від шоку. Ще й трохи травмувався. Ну так, да, трошки нога боліт. Мені чай пристягнути був. Да. А от двох його пасажирок довелось забрати до лікарні. Проте медики заспокоюють, що їхньому життю нічого не загрожує. Якщо у попередніх історіях винуватець був один, то в цій аварії обидва водії вирішили поїхати, як заманеться. І результат – вони потрапили у мій огляд аварій. Вулиця Газопровідна. По прямій їхав водій «Опеля» разом зі своїм товаришем. У якусь мить їм потрібно було розвернутись, тож кермувальник дав уліво. Як розгортались події далі, розповів пасажир «Опеля». Їхали туди, хотіли розвернутися. Ага. Водителя осліпило. Он чуть притормозил. Так. Ехала сзади машина, как она называется, «Шевроле» «Авео». И получился боковой удар. Виявилось, водій машини позаду «Шевроле» вирішив обігнати «Опеля». І вийшло так, що обидві машини опинились майже на зустрічці, не розминулись, якихось долі секунди і удар. «Шевроле» відкинуло вбік прямо в електроопору. Та все обійшлось би, якби водій «Опеля» доїхав буквально кілька метрів до місця розвороту. Але так не терпіли, що поїхав через подвійну суцільну. Утім, водій «Опеля» переконував нашого репортера у протилежному. Його версія йшла в розріз із поліцейською. Я хотів піти на розворот. Так. Ти доїжджав вже. Але ж тут заборонено. Я доїжджав до того місця розворота. Ну, взагалі тут точно заборонено розвертатися. Це вже самовольно закрасили. Розвертатися потрібно аж далі там. Словом, усі хочуть бути правими, але останнє слово все ж за правоохоронцями. Що ж до постраждалих, то водія «Шевроле» та пасажира із травмами забрали у лікарню. Останні аварії. Дивом, усе обійшлось без жертв. Зараз розумієте, чому. Вулицею Касьяна їхала водійка «Шкоди». У неї була головна. Як розповідає жінка, з вулиці Конева на неї вилетів «Фольксваген». Водій нібито не надав перевагу у русі, адже у нього була другорядна дорога. Я почала давити на тормоз, щоб зупинити свою машину, але не встигла затормозити, і в мене врізалася та машина. Далі у мене спрацювала подушка безпеки, я вже не бачила, мене просто назад відбросило. Та ще й куди відкинуло машину жінки? На зупинку громадського транспорту.
Погляньте лише, автівка наче припаркувалась, усім корпусом увійшла. І ось тут відбулось те диво, про яке я вам говорила на початку. У той момент на зупинці ніхто не чекав на транспорт, тож у цій ДТП ніхто не постраждав. Навіть водії просто обійшлись переляком. Як бачите, ситуації у житті бувають різні. Один необережний маневр і купа неприємностей. Дуже не хочеться моралізувати, але чомусь такі історії трапляються щодня.